Немає тут ніякої детективної історії. Для мене все очевидно. Проблема, кейс Трухіна, на мою думку, з двох частин. Перше – це злочин, коли влада покриває свого представника. Так робить мафія, коли покриває своїх. Тобто історія з Трухіним, що має показати всім українцям? Що якщо ти депутат, якщо ти належиш до влади, то ти можеш робити аварії, ти можеш вбивати людей, ти можеш вчиняти злочини, і влада тебе буде покривати. Поки не журналісти, от чому важливо, щоб в країні була свобода слова? Тому що коли поліцейські побачили, що влада зливає розслідування цього злочину, вони надали відео журналістам. Журналісти його оприлюднили. От чому влада хоче знищити свободу слова? Щоб в Україні не було незалежних журналістів, щоб вони не показували оці відео про злочини влади, і щоб вони не заважали владі кришувати своїх представників. Тому нам свободу слова треба берегти як повітря. Для того, щоб це єдина гарантія, що ми хоч щось знатимемо, що відбувається в цій країні, які злочини роблять представники влади, які взятки беруть і так далі. От я хочу сказати, згадайте, коли президент Зеленський, коли його в Трускавці спитали за цю ДТП, та що ви питаєте, ДТП як ДТП, ну ніхто ж не загинув. Подивіться на це ДТП, там шестеро людей постраждали, із них двоє дітей. От я хочу запитати Володимира Зеленського. Володимире Олександровичу, от якби, не дай Бог, по цьому ДТП, не дай Бог, хай живуть 100 років, а якби на місці цього ДТП були твої батьки і постраждали. І отакий п'яна морда з депутатським значком збив би і довів до інвалідності твоїх батьків. Ви б теж говорили про те, що нічого страшного. Хай живуть 100 років щасливо батьки Зеленського. Але якби вони там були, як би вів себе Зеленський? А якби на місці того ДТП, замість отих двох діточок, були діти Зеленського? Хай вони живуть щасливо 100 років. Ну якби вони там були, Зеленський теж би покривав це ДТП? Думаю, що ні. Так у мене питання. Чому, коли там немає дітей чи батьків Зеленського, Володимир Олександрович розказує, нічого страшного, ДТП як ДТП. Чим всі інші діти і пенсіонери, і люди відрізняються від батьків чи дітей Зеленського? Тільки тим, що вони не діти Зеленського? Оця історія показує, що влада своїх захищає, що вони не хочуть захищати всіх українців, вони покривають ці злочини. І це найбільш аморальний висновок із цієї історії. Ну і є другий юридичний. Хто покривав все це? Де ті розслідування? Нам морочили голову, нам брехали, розказували, розслідуй. А виявилося, що ніхто нічого не розслідує, а покривали. МВД дає відповідь до Державного бюро розслідувань. Через місяць Арсен Аваков вже розказав, що відеозапис зберігається місяць. От вони ждали, місяць пройшов, думали, що запис не зберігся, і через місяць дають відповідь, запису немає. А запис в реальності є. Тобто виходить, що ніякого розслідування не було, а була фальсифікація розслідування і приховання доказів, важливих доказів у цій кримінальній справі з метою вигородити оцього п'яну морду з депутатським значком від «Слуги народу». Тому висновок один. На превеликий жаль, ми не можемо від цієї влади сподіватися на чесні розслідування, на чесне відношення до власних громадян і на справедливе чесне відношення до своїх партійців-бандитів, які п'яні сідають за руль, тільки дякуючи Господу, там ніхто не загинув. Бо коли оцей Трухін п'яний, п'яна морда сідала за руль, це вбивця. Саме тому у минулому парламенті я і моя команда, ми ініціювали закон. Сів п'яний за руль. 15 років тюрми і позбавлення прав на все життя. Що зробила команда Зеленського, його партія, коли вони прийшли до парламенту? Як ви думаєте? В числі перших вони скасували мій закон. Про 15 років тюрми для п'яних депутатів, для п'яних водіїв. Чому? Наперед бачили, що будуть покривати своїх п'яних морд із депутатськими значками. Спеціально скасували мій закон, щоб оці п'яні депутати могли їздити і ні за що не відповідати. Тому я відновлю кримінальну відповідальність, коли ми, радикальна партія, вернеться до парламенту, п'яні за рулем, 15 років тюрми і на все життя позбавлення прав. А я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що за ці півроку Олександр Трухін так і не зміг вийти до людей, які його обирали,
і розказати, а що відбулося. Неважливо, на яких каналах. Хай би обирав, які хоче канал. Наталю, для чого? Але він ховається просто як людина, Наталю, яка не має ні честі, ні совісті. Для чого йому виходити щось вам пояснювати, коли в нього багажник машини забитий бабками? Ви подивіться, ще один найважливіший. Теж питання, звідки такі гроші? Да звідки? Готівка. З кишені людей, з кишень українців. Ви думаєте, з своєї кишені? 150 тисяч пропонує поліцейському. З яких кишень? З откатів, із взяток, із конвертів отими мільярдами. 150 тисяч, і повірте мені, не гривень. Вони гривні не носять. Доларів поліцейському, сержанту, скільки красти треба? Мільярдами. Я що в багажнику, отакі бабки возять. До речі, розказують, що якраз у багажнику віз гроші на оці конверти для слуг. Пресловуті конверти. Тому НАБУ, я надіюсь, розслідує цю історію, що то за 150 тисяч, звідки вони взялися і кому вони везли.